На своєї першої реакції у прямому ефірі каналу 112 Україна на надання Україні Томосу поділиться Петро Кузик, політичний експерт. День добрий вам, пане Петре. Доброго дня. Вітаємо зі святом. Я вас вітаю. З Різдвом Христовим вас і глядачів. Я би хотів побажати кожній українській родині з Різдвом Христовим, щоб в домі було Боже благословення, мир, добробут і затишок. А щоб також прийшло щастя в кожнісіньку українську родину, і щоб ми весь цей рік до наступного Різдва жили щасливо, не згадуючи про якісь негаразди. Бо нам проблеми і так підкидує наша влада і політики. До речі, ви будете йти до Софії і дивитися, зокрема, на сам Томос? До речі, ми зараз його можемо бачити у полі вікні. Так, звісно, я би хотів це зробити. Єдине, що я сьогодні маю намір відсвяткувати з сім'єю. А вже, можливо, завтра чи там найближчі дні обов'язково піду, тому що це надзвичайна подія для України. Це, без перебільшення, історична подія. Угу. Розумієте, що українська церква, от якій цим документом надали автокефалію, взагалі тут в перекладі з грецької, кефал, да, це голова, авто сам собі. Ну, якби, от, тобто церква стає дійсно незалежною. Особисто моя теза, що це не створена українська церква, це відроджена українська церква, бо ми належимо до цієї землі. І я от там, ідучи до вас на ефір, згадував, мені така думка прийшла, що коли в Києві хрестилися, на Дніпрі чи на Почайні, там вже історики нехай між собою сперечаються, але беззаперечно тут, в 988 році приймали кияни християнство, от від цієї події ми християнство розповсюдили по цій території. Тоді ще Москви не було, інших там міст, а християнство вже почало поширюватись. І зараз, коли починають сперечатися там канонічно, не канонічно, ну це не суть важливо. Створена, відроджена українська церква, і в такий день, коли надано, це ще ж не без Божого промислу. Угу. Відповідно, ми маємо надію, що ця церква буде сприяти процвітанню України. Угу. І я би хотів, що, знаєте... Пане Петре, давайте зараз вам щодо додамо інформацію і продовжимо, зокрема, цю тему. Погроза глави Російської православної церкви Кирила Вселенському патріарху – ознака слабкості. Про це заявив почесний патріарх Православної церкви України Філарет. До якої низькості опустився патріарх, що виступає проти свого співбрата Вселенського патріарха, і так його принижує? І це є ознака слабкості. Сильна людина, сильна держава ніколи не погрожує, заявив Філарет. Раніше глава Російської православної церкви закликав Вселенського патріарха Варфоломія відмовити новій українській церкві в автокефалії, за що пообіцяв благословення від УПЦ Московського патріархату. Інакше страшний суд. Пане Петре, ось ми бачимо, що ці події, рішення Константинополя, матимуть такі політичні, внутрішньоцерковні політичні наслідки, мають уже і, власне, політичні в українському контексті, наприклад, і навіть в міжнародному, коли йдеться про взаємини України і Росії, які і так складні, і от іще один аспект, так би мовити, іще одна лінія, в якій може виявлятися певна конфліктність. Як ви оцінюєте це? От що робити і як правильно працювати із цими політичними наслідками? Вони народжуються, і якось тут треба теж вести до своїх перемог, так би мовити. Олексію, ви праві в тому, що це не просте питання, що воно заполітизовано. Взагалі, в ідеальній якійсь парадигмі церква мала бути би віддалена від світської держави, і держава не мала би втручатися, але на сьогодні, треба говорити відверто, це неможливо. Чому неможливо? Ми маємо зараз оцей конфліктну реакцію Московського патріархату. А дуже просто. Чому? Тому що не треба забувати, що ці люди, які носять ряси і таке інше, вони є всього, перш за все, людьми. І вони реагують на те, вони прекрасно розуміють. Тим більше, моя особиста думка, ви знаєте, я навіть на вашому каналі озвучував, що Московська церква, створена указом Сталіна, є нічим не іншим у нас в Україні, як департаментом ФСБ. І якщо вже чесно бути по всьому, то від назви, яка має бути
російська церква в Україні, ну це по-чесному, а не маскуватись українська православна церква, то і на рясах мали би бути у деяких їхніх священників поверх пришиті погони зі званнями, які їм дають. Угу. Оце моя думка персональна. Що зараз відбувається і що головне для нас насправді? Угу. Тому що зараз намагатимуться оці події використати на свою користь. Ми вже це бачимо. Політики, інші держави. Наприклад, одні політики намагаються приписати весь цей глобальний процес Божого благословіння собі, що це тільки завдяки їм. Це теж неправильно. І на цьому піаритися, тим більше будувати передвиборчу президентську кампанію, ну, мабуть, би не зовсім було б вірно. Але з іншого боку, що ми бачимо? Ми бачимо заяви там про те, що там будуть погроми, будуть забирати там храми, будуть там давайте ділити майно і таке інше. От цього треба зараз уникати. У нас пішов... Ризики цього величезні, ви гадаєте? Величезні. Та є факти, от подивіться, є відомий боксер, прекрасний талановитий боксер, класний хлопець, очевидно, патріот України і так далі. Але йому хтось вклав голову, що будуть от там забирати Печерську лавру. Він вже каже, я не дам забирати Печерську лавру. Інший хлопець, який воював в АТО, каже, що це мені не дасть, я йому там зроблю. А він, а я не боюсь. І пішов конфлікт. А насправді, ніхто же не збирається зараз займатися майновими питаннями. Ніхто не збирається створювати якісь конфлікти. Це все штучно. Тобто нас намагались розколювати по мові, по прихильності. А зараз ще будуть намагатись розколювати по релігії. Хоча... Як правильно кермувати в цій ситуації? От я би хотів, щоб Бог ще дав мудрості нашим і релігійним лідерам, і політичним лідерам. Тому що українська церква зараз, які надали Томос, має об'єднати всіх українців. Пане Петре, от на цій позитивній ноті щодо мудрості ми з вами перейдемо до наступної теми. І тема стосується вбивства або отруєння Скрипалів. Велика Британія з'ясувала усі деталі цього отруєння. Розслідування веде до Путіна. Про це пише The Telegraph. За словами джерел видання, в уряді у Великій Британії було викрито мережу агентів російської розвідки, що стоїть за нападом в Солсбері. Співрозмовники повідомили, подробиці змови добре відомі, в тому числі ланцюжок керівників, що веде аж до Путіна, який дозволив використати хімічну зброю на території Британії. Операції ГРУ частково були розкриті через їхні ж помилки, такі як надання агентам паспортів з послідовними номерами. У березні у Солсбері отруїли колишнього російського агента Сергія Скрипаля та його доньку Юлію нервово-паралітичною речовиною Новачок. Підозрюють російських розвідників Олександра Петрова та Руслана Баширова. Росія усі звинувачення відкидає. Зараз з нами на зв'язку перебуває російський політолог Сергій Станкевич. Сергій Борисович, здравствуйте. Здравствуйте. С великим праздником Рождества Христова. Поздравляю вас, конечно же, с праздником. Но тема сегодня не только праздничная. Вот скажите, пожалуйста, как в России воспринимают информацию о причастности Путина к отравлению Скрипалей? Что по этому поводу говорят, пишут? Ну, конечно, вот отзываясь на информацию The Telegraph. Я посмотрел российские СМИ, никакой реакции нет, и можно даже вообразить такое коллективное пожатие плечами в ответ на эту информацию, потому что ссылка на, опять-таки, анонимные, никак не обозначенные источники, и, в общем-то, ничего эта информация не добавляет к тому, что уже было слышно раньше. Угу. Вот на сегодняшний день у нас две истории. Одна история – это про, видимо, предполагаемое отравление Скрипалей, которые были отравлены, и потом некоторое время мы их наблюдали, они исчезли. И вторая история – про путешествие в Лондон двух незадачливых туристов, имена которых мы коллективно устанавливали, которых мы разоблачали, над которыми смеялись, и которые тоже, помаячив на экранах, опять исчезли куда-то. И вот эти две истории пока никак не стыкуются у нас, и очень хотелось бы услышать, что по этому поводу думает Скотланд-Ярд, а не анонимные источники, использованные телеграфом. Вы считаете, что это какой-то тоже, ну не знаю, момент давления информационного, что ли, апробации информации, или просто пока не время открывать полностью официальные источники? Почему информация именно вот такова, в такой пропорции и ну, в такой форме?
Вот несколько месяцев я предполагал, что действительно что-то серьезное есть, но этого пока не время раскрывать, потому что есть какие-то оперативные цели у следствия британского, у Скотланд-Ярда знаменитого, есть какие-то оперативные цели у британских спецслужб, чтобы, как говорилось в известном фильме «Бриллиантовая рука», поймать более крупную рыбу. То есть что-то за этим стоит, почему нам не излагают внятно никакой правдоподобной версии. А вот сейчас ведь близится годовщина начала следствия. 4 марта наступившего года будет год, как произошло предполагаемое отравление. И представляете, как сложно будет выглядеть в этот момент Скотланд-Ярд, не предъявив даже правдоподобной версии. Вот я не требую никаких доказательств. Иногда кричат, что дайте доказательства по каждому шагу. Мне не нужны доказательства. Вообще не нужны. Дайте просто правдоподобную версию с обстоятельствами места и времени. Каким образом произошло поражение жертв, как действовали предполагаемые преступники. Но и то есть те детали, которые до сих пор сообщались, вы считаете их слишком мало, Сергей Борисович? Правильно я вас понимаю? Тех деталей, о которых сообщалось вот ранее, до сих пор вы считаете мало для вот этой правдоподобной версии? Я не услышал ни одной связанной правдоподобной версии, исходящей от следствия. Фантазии на эту тему прочел огромное количество. Благодаря вообще СМИ шпионская драма превращена в комедию ошибок с переодеваниями, обросла собственным фольклором, шлейфом мемов и целой армией добровольных летописцев. То есть на сегодняшний день у нас есть все, что угодно, что только можно вообразить, кроме одного, кроме правдоподобной версии следствия. Я очень надеюсь, что мне в частности объяснят, каким образом был доставлен и применен яд, как были поражены жертвы, когда и при каких обстоятельствах. И самое главное, каким образом поражение произошло 4 марта, а спустя почти 4 месяца в отдалении от места происшествия нашли пузырек с предполагаемым ядом. То есть как это все нужно в одну версию увязать? И изложить какие-то обоснованные подозрения. Услышали. Я предполагаю, что это не делается все-таки, потому что не отработана до конца политическая сторона, потому что это полезный политический инструмент. И вот, видимо, поэтому все затягивается. Ну вот это интересный, конечно, аспект. Ведь в превращение в фарс последствия этого дела приложили руку ну и разные стороны, и разные СМИ. И помним, конечно, интервью, и российские интервью вот этих двух людей тоже. Это действительно превращалось в фарс. Сергей Борисович, вот можно финальную точку такую? Появляется информация, говорят о том, что якобы Москва разворачивает новую сеть агентов Великобритании. С чем это может быть связано, по вашему мнению? Будет ли какой-то виток, новое обострение этих российско-британских отношений вот в шпионской серии, так сказать, в этой шпионской странице, или все-таки, если сейчас нет новых подробностей, нет версии, то, может, о чем-то договариваются? Опять-таки, у этой проблемы есть две стороны. С одной стороны, вот такой классический шпионаж, к которому мы привыкли в авантюрных романах, когда нужно было куда-то физически проникать, подслушивать, подглядывать, похищать какие-то бумаги из таинственных сейфов. Это все ушло давно в прошлое. Сейчас совершенно иначе выглядит работа разведок мировых. А вот такой старомодный спионаж ушел в прошлое. Но политически использовать вот эту тему тотального спионажа и соответствующие какие-то акции крупные внешнеполитические предпринимать, это очень модно, и это несомненно будет продолжаться. И мы на эту тему немало еще прочтем в наступившем году. Сергей Борисович, у нас в студии гость Петр Кузик, политический эксперт. У него есть тоже вопрос к вам. Пожалуйста. Доброго дня. Витаю вас за святом. Приветствую. Спасибо. Вас также с праздником. Дякую. Сергій Борисович, у мене таке питання. От якщо буде доказова база і буде доведено, що використовувалася ця хімічна зброя, умовно кажучи, якщо буде доведено, що Росія використала хімічну зброю на території іншої держави,
Що це буде означати? Це буде означати, на вашу думку, що російська держава є державою-терористом, чи влада російської держави є терористами? Петр Борисович, вы поняли вопрос или нет? Конечно, конечно, понял. Да, пожалуйста. Проблем нет. Значит, отвечу так. Сначала должна появиться правдоподобная версия. Потом встанет вопрос о доказательствах. Если будет доказано, что кто-то из действующих в России государственных чиновников или политиков организует такого рода действия за рубежом, то я считаю, что будут все основания предъявлять ему претензии здесь, в России, и ставить вопрос о судебной ответственности. Для обвинений другого уровня, что это государство-террорист, тут требуются, конечно, иные основания, нежели один конкретный эпизод, если он будет доказан. Но в любом случае сначала правдоподобная версия, потом правовая процедура, включая судебную составляющую, и потом обоснованные выводы. К сожалению, у нас сначала идет политическая реакция, а потом все то, что я ранее перечислил. То есть мы ставим телегу впереди лошади. Это неправильно, на мой взгляд. Это провоцирует международную напряженность. Спасибо большое. Сергей Станкевич, российский политолог, был с нами на прямом зв'язку. Говорили мы про ситуацию появы информации у The Telegraph, с посиланием на анонимные джерела, про нібито уже повну версию, повну картину, пов'язану розслідування, результатів розслідування, пов'язаних із отруєнням Скрипалів. Пане Петре, як ви бачите цю ситуацію? Чому, як це з'являється, які матиме наслідки? Пане Олексію, тут я продовжу думку, яку колезі озвучив. Якщо для нас, українців, там більш-менш очевидно. А до речі, я ж знаю, що ваш телеканал чи через інтернет, чи напряму, я так не з'ясував, багато росіян дивиться. Тому що в мене виникає шалений шквал після кожної передачі спілкування з ними, і дякуючи Господу, там є думаючі адекватні люди, не зазамбовані. Відповідно, от я би хотів фактами розмовляти. От подивіться, от з ким ми маємо справу. Зараз частина України окупована. Окупована Росією. Так би мовити, Путін собі зробив невеличкий аншлюз Крима і частини східних областей України. Давайте приєднаємо сюди збитий Боїнг. Давайте сюди додамо війну в Грузію, війну в Молдові і так далі і тому подібне. З ким ми маємо справу? Саме за період оцієї влади в Росії. Ми маємо справу з... От треба визначити, чи з державою-терористом, чи це загальнонаціональна політика, яку підтримують майже всі росіяни, чи це саме така от влада Росії, яка трошки зійшла з розуму на темі створення якоїсь неоросійської імперії і утворення війни тільки виключно слабшими сусідами. Тому що жодної територіальних претензій там, до таких держав, там, які або є члени НАТО, або які можуть реально дати відсіч, не може бути. Слава Богу, Україна змогла знайти в собі сили десь там організуватись. Але це вже інше питання. Тобто світ і ми собі маємо чітко визначити, чи це влада терористів в Росії, чи це загальнонаціональна. І тоді вже буде зрозуміло, як вибудовувати політику відносини з цією державою. Петро, це перше. Давайте... Про те, що світ визначається. Велика Британія вислала 23 російських дипломата. Так, звісно. Сполучені Штати Америки – 60. І це все було зроблено у відповідь на отруєння Сергія та Юлії Скрипалів. Чи можливо після цієї публікації і оприлюднення історії, знову ж таки, черговий виток санкційний? І які самі санкції? Тут в останньому реченні нашого колеги була хороша така сіль інформації. Зараз, я думаю, для свідомих людей, які знаходяться на пікі інформації там, в Великобританії, в Сполучених Штатах, для них не є питання, хто це організував, хто віддавав накази, і вона потроху вже в зимі просочується. От тут мова, як використовувати цю інформацію. Тому що є великі макрогеополітичні інтереси, от така велика гра, і
Санкції, очевидно, будуть якісь там висилання, але це все не це. Ви ж розумієте, що світ має справу з надзвичайно потужним ворогом. Я знову повертаюся до цього питання. І треба світу, світовій спільноті зрозуміти, чи це божевільна людина, чи це якийсь гравець, який там постійно mm-hmm. піднімає ставки. Тим більше Росія – це ну, там, серйозний гравець. Треба теж, там, при всій моїй там, нелюбові до агресора, це ядерна держава, яка постійно шантажує в тому числі ядерним потенціалом світ. Відповідно, наслідки будуть колосальні для Росії. Це тільки питання часу. І повірте, що їхні злочини і в Сирії, і в Криму, і в там, де завжди от, ну, пролилася кров жертв Російської Федерації, вони будуть мати найтяжчі наслідки для самої Росії. Але от усвідомлення у людей запізно, на мій погляд, прийде. Хоча мені ну досить в такий день ми говоримо про такі речі, ну доводиться і так, ну, в такому так, свята, світі живемо. Свята святами, робота роботою. Пане Петре, будемо вам дякувати. Я дякую. Ще раз вас зі святом. Взаємно. Петро Кузик, політичний експерт, був гостем каналу 112 Україна. Ми ж з вами рухаємося далі.